У Венесуелі державний переворот на тлі масових протестів, унаслідок яких загинули вже щонайменше 16 людей. Спікер парламенту та лідер опозиції Хуан Гуайдо проголосив себе тимчасовим виконувачем обов'язків президента країни. Майже одразу на цю заяву відреагував світ. Країни розподілилися на два табори. Одні підтримують самовисуванця, інші кажуть, що це порушення міжнародного права. Деталі в сюжеті Аліси Орлової. На вулицях Каракаса сутички з поліцією і погроми. В одному зі штатів протестувальники увірвалися в будівлю регіональної адміністрації. Ситуація загострилася після того, як спікер парламенту та лідер опозиції Хуан Гуайдо під крики оскаженілої публіки проголосив себе виконувачем обов'язків президента. Я клянуся взяти на себе всі повноваження національної виконавчої влади як тимчасовий президент Венесуели, щоб покласти край узурпації, зрадницькому уряду і мати вільні вибори. Нехай Бог і країна береже нас. Практично миттєво на цю новину відреагували в Білому домі. Там повідомили, що Вашингтон визнає повноваження Гуайдо як глави держави. В тому ж ключі висловилися Канада, Аргентина, Бразилія та ще низка країн. Дональд Трамп, зокрема, заявив, що застосує усі економічні і дипломатичні інструменти, щоб відновити демократію у латиноамериканській країні. Ну а держсекретар США відкрито закликав чинного президента Ніколаса Мадуро скласти себе повноваження і передати владу лідеру опозиції. Зі схожою заявою виступив і віце-президент США Майк Пенс. Я Майк Пенс, віце-президент США, і від імені президента Дональда Трампа і всієї американської нації дозвольте мені висловити непохитну підтримку Сполучених Штатів, оскільки ви, народ Венесуели, боретеся за свою свободу. Ніколас Мадуро – диктатор, який не має жодних легітимних прав на владу. Він ніколи не вигравав президентство шляхом вільних і чесних виборів і зберігав свою владу, ув'язнюючи тих, хто наважився протистояти йому. Мадуро у відповідь розірвав дипломатичні відносини зі США. Американським дипломатам він дав 72 години, щоб покинути країну. Будучи конституційним президентом, главою держави, главою уряду, виконуючи свої обов'язки, поважати незалежність, суверенітет і мир республіки, я вирішив розірвати дипломатичні та політичні відносини з імперіалістичним урядом Сполучених Штатів. Та Вашингтон цього рішення визнавати не збирається, бо, мовляв, нелегітимний президент таких повноважень уже не має. Та сам Мадуро здаватися не збирається і закликає своїх прихильників виходити на вулиці. На його боці збройні сили. Про підтримку президента повідомила також влада Мексики, Болівії, Куби та Росії. Протести в Венесуелі тривають вже майже тиждень. Люди вийшли на вулиці через економічний занепад в країні, який, на їхню думку, спровокувала політика президента Мадуро та його уряду. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер.